Завдяки такій реформі запуск цих послуг став можливим, зокрема, на iGov, але я думаю, що у майбутньому з'явиться багато, до речі, інших платформ, інших рішень, які дозволять українцям легко реєструвати бізнес. Власне, саме тому в нас центральну участь бере Павло Дмитрович Петренко. І з іншого боку, тут присутній Юрій Голік, це радник губернатора Дніпропетровської області. Можливо, ви чули, що Дніпропетровська область на сьогодні є лідером за кількістю електронних послуг, що запущено на платформі iGov. Це зроблено саме завдяки тому, що губернатор та вся його команда бере дуже активну участь у просуванні електронних послуг по області. Ну і не дивно, що ми ці послуги запустили в першу чергу саме в цій області.